Добрий день! Сьогодні ми говоримо про каструлю iCook, саму велику нашу. Дивіться, отака купольна кришка входить, це ціла система. Система в наборі. Ще отака кришка. Потім отака тертушка. Можете як на пару все готувати. Потім є отаке сито. Воно заходить в отаких пазах. Це все запатентовано. 6 літрів об'єм каструлі. Дивіться, ми в ці пази вставляємо таке сито і можемо готувати. Наприклад, відварювати спагеті, гриби я часто відварюю. І, наприклад, так його проціжувати, не тягнути його в раковину, зливати, щоб по всій кухні. А потім спагеті зварили, положили в таку тертушечку, затерли і на стіл. Це смакота. Я варю ще вареники на пару, на цьому ситі. Ложите великі на соді вареники. Потім кришку ставимо не отаку, а отаку купольну. І ось прекрасно варяться варенички наші українські. Ми всі любимо отакі на пару. Сьогодні ми будемо її використовувати для варіння борщу. Дуже швидко, як можна пошвидше. Бо темп життя дуже швидкий. Каструля ця дуже товстостінна. На дні три слої нержавійки, між ними алюміній залитий. З боків між цими трьома слоями чугун залитий. Значить, знизу швидко закипає, нагрівається, ставимо на вогонь. А з боків утримує дуже довго тепло. Як чугунки наші, як колись у печі наші бабусі готували. Будемо готувати борщ без сковорідки, без зажарки, щоб не мити сковорідки. Розігріваємо її як сковорідку. Трошки лину оливкової олії на дно. Починаємо з м'яса. Розігріється. Каструлька наша розігрілася. Ми кидаємо туди м'яско. Воно обвариться як на сковорідці. Щоб скоріше воно приготувалося, і смачніший запах був, ми його тут трошечки обжарюємо. Я взяла маленькими кусочками. М'ясо обжарилося в нас, ми його перевернули. Зараз кидаємо цибульку. Робимо як зажарочку, прямо в каструльку. Все, хай обжарюється, щоб запах цибуляний трошки був смачніший. За цибулькою у нас йде бурячок, теж він протушковується там. Чекаємо, кришку поки що не закриваємо. Хай тушиться як в сковорідці. Щоб бурячок пустив свій колір, нам у борщик віддав, ми кидаємо для кислоти. Хтось помідор тре, я дві ложечки отакої кетчі, вона тут із перчиком. І ще протушкуємо пару секунд. Тепер ми кинемо морквинку, я порізала таким соломочкою. Тепер картоплю. Я накрошила, залила водою із фільтра. Прямо з водою туди. У мене є зварена квасоля. Я її раніше проварюю, можу в морозилку наложити вареної. Насипаємо вже готову квасилку. І тепер без чого борщик неможливий, це без капусточки. Капусточка повинна бути чимало. Тепер ще приправки. Тут перчик, лавровий листочок. Солимо. Раніше я поставила чайник, він в мене закипів, і я гарячою водою, кип'яточком, все разом і пропариться, і скоріше закипить. Швидкість – це моє. Не люблю довго стояти на кухні, тратити час, а зараз супер можливість така. Посолили, поперчили, закриваємо кришкою і чекаємо, поки закипить. Про це нам каструля розкаже отаким звуком. Будемо чекати.
Борщик у нас закипів. Дивіться, як крутиться легко на капельці водички кришка. Вона так тарабанить чуть-чуть. Ми її переставляємо на мінімальний вогонь, на малесеньку конфорочку. Від перепаду температур кришка ця прижимається, як вакуум. І там воно тихесенько собі кипить при такій оптимальній температурі, при якій не розрушаються ні вітаміни, ні фітонутрієнти. Все, що є в овочах, все збережеться. Чекаємо. Борщик у нас зварився. Подивіться, яка краса. Він мліє, він не кипить. Будемо насипати і смакувати. От наш борщик вже зварився, аж тепер пішов запах по квартирі. Коли ми варили, все було без запахів. Не включали ми витяжку на мінімальному газу. Дуже економно і дуже смачно. Дивіться, яка тут фасолька розбухла в нас. Все окремо. Видно, всі кольори збережені. Смакота не передати. Приємного апетиту всім!